Сьогодні я хотів би поговорити про керовані небезпечні інфекції, такі як правець та дифтерія. Чому керовані? Тому що їм можна запобігти шляхом вакцинації. Це дуже актуально під час війни і великої міграції населення. На правець людина може захворіти при ураженні шкірних покровів, коли до рани попадає ґрунт, або при ураженні ржавими металевими предметами. Захворювання починається з враження нервової системи, яка призводить до судом, враження дихальної системи, що в свою чергу призводить до смерті людини. На даний час ефективного лікування не існує. Дифтерія – це захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Це захворювання тяжко діагностувати, тому що розпочинається захворювання як звичайна ангіна. З'являється нальот на мигдаликах, підвищується температура, лихоманка, головна біль. Але згодом з'являються незворотні враження серцево-судинної системи, дихальної системи, з'являється ураження згортання крові та тромбоутворення. В результаті цих процесів також наступає смерть людини. Запобігти цим захворюванням можна шляхом вакцинації. Дитяче населення вакцинує згідно національного календаря щеплень, доросле населення кожні 10 років. Організоване населення, люди, які працюють на підприємствах, можуть вакцинуватися наступним шляхом. Керівництво робить списки своїх співробітників, які бажають вакцинуватися, надають ці списки нам. Ми узгоджуємо дату і час. Наша вакцинальна мобільна бригада приїздить на це підприємство і вакцинує працівників. Ця інформація про вакцинацію буде внесена в електронний реєстр. Тому дані про вакцинацію вже не загубляться. Звичайна людина також може звернутися до свого сімейного лікаря, пройти огляд. Якщо у людини немає на даний час загострення хронічних захворювань або якогось гострого захворювання на даний момент, вона також йде в маніпуляційний кабінет, такий, як ми зараз знаходимося, робить вакцинацію і також інформація про цю вакцинацію вноситься в електронний реєстр. На даний час в кожній амбулаторії нашого закладу є маніпуляційні кабінети, в яких є вакцина. Вакцина на даний момент у нас імпортна. Це виробництво Болгарії. Так от виглядає упаковка. Болгарська вакцина вироблена в Софії. Жодних побічних явищ від даної вакцини протягом останніх років не наблюдалося. Тому запрошую усіх прийти до своїх сімейних лікарів, всім пацієнтам і своєчасно вакцинуватися для того, щоб запобігти захворювання. Дуже багато людей, які категорично проти вакцинації. Вони ставлять під загрозу не тільки своє життя, але і життя оточуючих. Тому що вони являються бомбою замедленої дії, яка може вибухнути у будь-який момент. Тому вакцинуватися необхідно всім, як дітям, так і дорослим, своєчасно. І опять-таки ми не забуваємо про те, що зараз сезонний грип, і проти сезонного грипу також можна вакцинуватися. Не то, що можна, потрібно вакцинуватися, тому що багато людей, які мають дуже серйозні хронічні захворювання. А захворівши на грип, це буде тригер, який запустить їхні хронічні захворювання. Дуже часто люди, які мають онкологічну патологію, переболівши грипом, ця хвороба починає прогресувати, навіть якщо на деякий проміжок часу була під контролем. Те ж саме стосується людей, які
скажімо так, колись перенесли інсульти, інфаркти. Після хвороби на грип вони також мають ряд загострень. Тому люди повинні це розуміти і вакцинуватися своєчасно. Не забувай про те, що ковід на даний час також дуже мутує. І наслідки цього захворювання також не є радужними. Тобто людина при бажанні також може вакцинуватися. У нас на даний момент є вакцина Pfizer, якою ми можемо вакцинувати наше населення від ковіда. Як дорослі, так і дитяче населення. У нас є Pfizer дорослі, Pfizer дитячі. З того слова Pfizer звертається в цей кабінет. Це на Тараса Шевченка, 1-2 поверх. А дитяче населення буде звертатися на Соборну 120 в амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 7. Також маніпуляційний кабінет спочатку звертається до лікаря-педіатра з дитиною, лікар-педіатр огляне свою дитину додекларовану і спрямує в маніпуляційний кабінет. Тобто ця система вже налажена і ніяких проблем у мами, щоб вакцинувати свою дитину від інфекції, відповідно, календаря щеплень, не існує. Всі вакцини у нас на даний час є. Зберігаються відповідно до стандартів. Навіть під час виключення електроенергії у нас є генератор, який запускається. Всі холодильники у нас працюють, температурний режим зберігається, всі сертифікати в наявності є.